заряджатися гуртом. У суботу, напередодні Дня медика, у парку Знесіння львів'яни влаштують масовий пробіг. Зголошуватись можуть усі охочі. Початок о 10-й ранку. Поставлять фінальну крапку. Цього вікенду завершиться міжнародний флорбольний турнір «Ukraine Open». Обидва вихідні дні ігри стартуватимуть о 8-й ранку. Дуелі відбуватимуться у спорткомплексі «Динамо» на вулиці Зеленій та у Палаці спорту «Галичина». 24-ті спортивні ігри прийме басейн СКА. У неділю ветерани та інваспортсмени змагатимуться у плаванні. Початок об 11-й ранку.